Вітаю вас на каналі Майстерня Юліани. В сьогоднішньому відео ми накреслимо базову викрійку трусиків сліпів. Для креслення викрійки трусиків ми знімемо 4 мірки. Ми пов'язуємо резиночку на лінії талії і на лінії стегон. Лінія талії – це або саме вузьке місце на тулубі, або, як можна її ще визначити, це зігнути руки в ліктях, притиснути до себе, і ось тут буде проходити лінія талії. Ми пов'язуємо резиночку, тільки дивимося, щоб вона йшла паралельно підлозі і на одному рівні попереду і по спинці. На стегнах ми пов'язуємо резиночку по виступаючим точкам сідниць і стегон. Також дивимося, щоб резиночка йшла паралельно підлозі і на одному рівні як попереду, так і по задній частині. Починаємо міряти обхват талії. Прикладаємо сантиметрову ленту, так як у нас іде резиночка. Ось так. І дивимось. Дивимось, яке значення в нас вийшло, і записуємо обхват талії. Обхват стегон. Також проводимо сантиметрову стрічку по резиночці. Дивимося, щоб вона не провисала, але й не передавлювала тіло. Ось дивимось, скільки в нас виходить, і записуємо це значення. Далі ми міряємо висота стегна. Це відстань між резиночками. Ось так. Ось, наприклад, в цього манекену 20 см висота стегна. І також мірка висота сидіння. Ми її міряємо через пахову зону. Ми її починаємо міряти ось тут від резиночки по спинці, від лінії талії через пахову зону і виходимо до резиночки попереду. Наприклад, в манекену висота сидіння 69 см. Це всі мірки, які нам необхідні для побудови викрійки трусиків. Основна частина трусиків, які я буду шити, буде складатися із бавовняного трикотажу, який називається модал. Це дуже гарний матеріал, бавовняний з еластаном. Для пошиття білизни це дуже гарний трикотаж. Але спочатку нам необхідно визначити коефіцієнт еластичності перед тим, як креслити викрійку. Тому давайте ми з вами визначимо. Там, де ми з вами визначали коефіцієнт еластичності для пояса бюстгальтера, то ми повинні з вами чітко розуміти, що для пояса бюстгальтера нам необхідна підтримка і нам необхідне щільне прилягання матерії до тіла. В трусиках зовсім інша ситуація. Трусики нам не повинні перетягувати тіло і щільно прилягати. Навпаки, нам потрібно, щоб було нам комфортно, приємно і нічого нам ніде не перетискало. І тут ми окремо розраховуємо коефіцієнт, враховуючи наші побажання. Тому беремо нашу лінійку, кладемо матерію зверху, трикотаж. Так, ось тут я притискаю, шукаю позначку 15, ставлю пальчик і починаю розтягувати, але я розумію, що це будуть трусики, тому я не хочу, щоб прям так дуже сильно розтягувався цей трикотаж. Ставлю пальчик на 15 і пробую. 18. І ще раз пробую, бо за один раз можна трохи помилитися.
18. Тобто ми порахували, що в нас трикотаж тягнеться з 15 см до 18. Це те, що я хочу. Так, 15 поділити на 18 я отримую 0,83. Давайте глянемо по висоті. Вона також тягнеться і по висоті. Так само ми бачили, що в нас трикотаж тягнеться як по ширині, так і по висоті. До речі, як тут можна визначити, де в нього ширина, а де висота? На лицьовій стороні дуже мілкі у нього йдуть стовпчики. І саме по цим стовпчикам я бачу, де в нього йде висота. Але ми не можемо взяти такий високий коефіцієнт еластичності, як по ширині, так і по висоті. Тому що коли ми розтягуємо виріб в ширину, він уже не буде так тягнутися по висоті. Тим більше, що у мене ось тут по бокам буде вставки із мережева, тобто якусь частину трусиків буде займати мережево, щоб це виглядало як комплект разом із бюстгальтером. Так, ось це мережево. І треба також глянути. Так, давайте глянемо, який у нього коефіцієнт еластичності для трусиків. 17. Так, 15 і 17. Тобто я ділю 15 на 17. 0,88. Тут трішечки менший коефіцієнт еластичності. А якщо казати про еластичність по висоті, то її взагалі немає. Дивіться, навіть якщо йти математичним шляхом, тут в трикотажі ми міряли, що в нас коефіцієнт 0,83. 0,83. У мережева 0,88. Ми маємо визначити середнє арифметичне, поділити на 2. Ой. Беремо 0,83 плюс 0,88 дорівнює 1,71. Поділити навпіл 0,85. Тобто середній коефіцієнт еластичності, якщо в нас буде тут два матеріали, я беру 0,85. І це в мене йде по ширині, а по висоті я буду брати 5%, тобто 0,95. Все. Ось такий коефіцієнт ми будемо враховувати зараз, коли будемо креслити викрійку. Я записала мої мірки. Визначили ми наші коефіцієнти по вертикалі, по горизонталі. Тепер давайте скоригуємо наші мірки, враховуючи коефіцієнти. Обхват талії 84,5 я множу на 0,85. 71,8. Обхват стегна 102 см умножаю на 0,85. Отримую 86,7. Так, висота стегна 21 я умножаю на 0,95. 19,95. Я беру 20 сантиметрів. Довжина сидіння 72.
множу на 0,95, 68,4. Тобто я всі горизонтальні мірки помножила на 0,85, коефіцієнт 15%, а вертикальні мірки я помножила на коефіцієнт 0,95, тобто 5%. І отримала ось ці цифри. В лівому верхньому кутку ставимо крапку, це буде крапка 1, і від неї вниз проводимо вертикальну лінію, на якій відкладаємо мірку, довжина сидіння, яку ми скоригували, поділена навпіл. У мене це 34,2. Ставимо тут крапку 2. Далі від крапки 1 вниз відміряємо мірку, висота стегна, яку ми скоригували. У мене це 20 см. Ставимо крапку 3. Від крапки 1 вправо проводимо горизонтальну лінію, на якій відкладаємо мірку, обхват талії скоригований, поділений на 4. У мене це 18 см. Ставлю крапку 4. Від крапки 3 вправо також провожу горизонтальну лінію і відкладаю на ній мірку, обхват стегна скоригований, поділений на 4. У мене це 21,6. Ставлю крапку 5. Поєднуємо між собою крапки 4 і 5 і цю відстань ділимо на 3 рівних частини. Так, у мене це 27, 20,7 поділити на 3, 6,9. І від крапки 5 вверх, вгору я відміряю 1/3 відрізка 4,5. Ставлю тут крапку 5 штрих. Що означає ця крапка? Ця крапка означає те, на якій відстані від лінії стегна буде в нас знаходитись край бічного шва. Тобто від крапки 5 штрих у нас буде починатися пройма для ніг. І тут ми вже самі вирішуємо, чи ми хочемо її опустити нижче, щоб в нас трусики були по типу шортиків, чи навпаки ми хочемо, щоб у нас ось тут модель була ось тут відкрита пройма для ніг, і ми хочемо більш високу посадку. Крапка 5 штрих – це більш-менш таке середнє положення бічного шва. Я пропоную цю точку саме для базової основи трусиків, а ви вже вирішуйте, може ви відразу хочете цю крапку поставити в іншому місці. Далі від крапки 2 вверх, вгору відкладаємо 9 см. І ставимо крапку 6. Це для всіх розмірів. А від крапки 2 вниз опускаємось на 3 см, також для всіх розмірів. І ставимо крапку 7. Відрізок 2,6 поділимо навпіл. Ми відкладали 9, тобто в нас буде тут 4,5. І ставимо крапку 8. Від крапки 8 вправо ми відміряємо саме вузьке місце на ластовиці. Я, наприклад, тут відміряю 3 см.
Якщо у вас невеликий розмір, або ви полюбляєте так, ви можете тут відміряти 2,5 см. Ставимо тут крапку 9. Поєднуємо крапку 9 і крапку 5 штрих прямою лінією. Відміряємо цей відрізок 9,5 штрих і також ділимо його на 3 рівні частини. У мене 24 см. Я відкладаю 8 см від крапки 9 ось сюди вгору і отримую крапку 10. Так, це в нас орієнтовна лінія пройми для ніг. Від крапки 10 вгору проводимо перпендикуляр. І довжина цього перпендикуляра також буде залежати від форми трусиків, яку ви хочете мати по модельки. Значить, я тут відкладаю 5 см. Це така більш-менш середня відкритість пройми для ніг. Тут я ставлю крапку 11. Але, знову ж таки, як ви любите, як вам подобається. Можете робити вище, ось так більш прямо, а потім закругляти. Якщо у вас будуть високі трусики, то ви можете цю лінію зробити довшою. Або навпаки, зробити менш відкриті трусики і ось так заокруглити. Тобто цей відрізочок ви обираєте вже самі. Я беру 5 см. Так, від крапки 2 вправо ми проводимо горизонталь і на ній відміряємо відрізок 8,9 плюс 1 см. Я брала тут 3 см, тому я відкладаю від крапки 2 вправо 4 см. Ставлю крапку 12. Далі від крапки 7 вправо також проводимо горизонталь і на ній відкладаємо мірку відрізок 8,9 плюс 2 см. Тут я брала 3 см, від точки 7 вправо я відкладаю 5 см. І це у мене буде крапка 13. Далі ми від крапки 13 вгору вертикально піднімемось на 1 см. Отримуємо крапку 14. Тепер ми лекально поєднуємо ось такою дугою. Тут починаємо під прямим кутом і далі виходимо ось так до крапки 14. Я шукаю на лекалах такий відрізочок, щоб він спочатку йшов під прямим кутом, а потім переходив у крапку 14. Ось так. Тепер ми лекально поєднуємо крапки 5 штрих, 11, 9, 12 і 14. Я спочатку ось тут від руки почну креслити, а потім вже лекально поєднаю. Ось тут дуже гарно виглядає, коли ми починаємо ось так рівненько, а потім вже переходимо до крапки 11. І тут плавненько виходимо. Тут від крапки 5 штрих також трішечки нам необхідно під прямим кутом, для того, щоб потім у нас плавненько переходило на сторону, на задню частину трусиків. Тому ось тут ми отак починаємо і плавненько переходимо. І тепер, звичайно, ми все це робимо лекально, за допомогою лекал.
Ось ми отримали лінію лекальну, пройма для ніжок з переходом в лінію ластовиці. Тепер ми із крапки 6 вправо проводимо горизонтальну лінію до цієї дуги, і ми отримуємо верхній край ластовиці. Довжина ластовиці у мене дорівнює 12 см. Перевірте, чи вам подобається ця довжина. Якщо ні, скоригуйте свою довжину, зробіть її вище або нижче. У мене це 12 см. Далі міряємо відстань 2,7. У мене це 3 см. І таку саму відстань я відміряю від крапки 2 вгору. Отримую крапку 15. Нам необхідно віддзеркалити дугу 7,14 від крапки 15. Для цього ми вправо від крапки 15 відкладемо ось цю мірку, яка дорівнює в нас 7,13, тобто 5 см. Від крапки 15 вправо я відкладаю 5 см. Це в мене буде крапка 16. Від крапки 16 вниз відкладаю 1 см, отримую крапку 17. Провожу дугу, яка буде віддзеркалювати ось цю. Тобто в мене 7,14 віддзеркалює дугу 15,17. Тепер ми поєднуємо прямою лінією крапку 17 і крапку 5 штрих. Це в нас пройма для ніг по задній частині трусиків. Зараз ми оформимо цю лінію. Для цього ми відрізок 17,5 штрих ділимо на 4 рівні частини. У мене 24,5, 6,1. Відкладаю ці відрізки на лінії 17,5 штрих. І отримую крапки 18, 19, 20. Від крапки 19 вниз проведу перпендикуляр, який буде дорівнювати 5 мм. І поставлю крапку 19 штрих. Відрізок 25 штрих поділю навпіл. У мене там було по 6,1, тобто 3 см. Тут поділю і одразу тут поділю 17-18 відрізок. Також 3 см. І вгору відкладу маленькі перпендикулярчики по 3 мм. Поставлю тут крапку 20 штрих, а тут 18 штрих. Тепер ми оформлюємо пройму для ніг по задній частині трусиків. Лекально поєдную між собою крапки 20, 20 штрих і 5. Далі плавною лінією я поєдную крапку 19 штрих і 20. Також такою плавною лінією провожу від крапки 19 штрих до крапки 18 і завершую
поєднуючи крапки 18, 18 штрих і 17. Так, ось така в нас плавна лінія виходить. Нам залишилося тільки визначитися з висотою трусиків, які ми хочемо пошити. Бо в нас ось ця лінія 1,4 – це лінія талії, яка знаходиться вище пупка. Для цього, щоб таку, як я хочу модель, я значить, від крапки 1 вниз опускаюся на 6 см. Ставлю крапку 21. Крапка 21 – це висота трусиків по задній частині. А попереду зазвичай ми ставимо тут трохи нижче лінію. Я, як для базових сліпів, поставлю на 1 см нижче. Крапка 22 – це висота трусиків попереду. А бічний шов, він для базових трусиків, тобто я зроблю на 2 см вище, ніж в центральній частині. Тобто я від крапки 1 вниз опускалась на 6 см, значить від крапки 4 я буду опускатися на 4 см. І це в мене буде висота бічного шва. Крапка 23. Тепер нам треба поєднати ці лінії, і із крапки 23 у нас буде виходити, починатись лінія під прямим кутом. І тут від крапки 21 десь сантиметр, і від крапки 2 десь сантиметр буде починатися під прямим кутом. А далі ми робимо лекальну лінію. Ми накреслили викрійку базових трусиків сліпів, і в наступному відео проведемо моделювання і зшиємо вже трусики без бічного шва. Тому приєднуйтесь, будь ласка, до каналу Майстерня Юліани, і я дякую кожному, хто вже підписався на цей канал. До нової зустрічі!